Іменно на всіх колишніх бійців міліційного спецпідрозділу «Беркут», які розстрілювали активістів на Майдані, відомі. Про це сказав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, у правоохоронців доказів проти екс-беркутівців більше, ніж достатньо. Накази стріляти на Євромайдані віддавали, стверджує Геращенко, тодішні заступники міністра внутрішніх справ Захарченка, Дубовики з Ратушняком, керівник «Беркуту» Кусюк та командувач внутрішніх військ Шуляк. Сьогодні всі вони перебувають у розшуку, але поза межами України. Водночас особисто вручити повідомлення про підозру в злочинах, пов'язаних із подіями на Майдані, на сьогодні слідчим вдалося лише 47 особам. Разом із тим, левова частка документів, близько 90%, які так чи інакше стосувалися подій під час Євромайдану, були свідомо знищені тодішньою владою. І це серйозно ускладнює проведення слідства. Ми не можемо в повному об'ємі надати оцінку діям високопосадовців в тій частині, що, на жаль, документація в 90%, яка стосувалася саме подій на Майдані, знищена. Ми знаємо повністю всіх, хто стріляв на Інститутське 20 числа. Це от у вас таблички вказано, це 16 лиц, які біжали з України. Це представники спецроти «Беркута». Поэтому лица все эти, фамилии, имена известны. Они бежали из Украины и находятся на территории кто Крыма, кто Российской Федерации.